Дійсно, давайте розпочнемо з масованого обстрілу України, тому що розуміємо, що постраждали найбільше міста – це і Львів, і Харків, і Одеса, і Київ, і інші. Розуміємо, що почались ці атаки ще з 22 години вечора вчора і тривали майже до 8 години ранку. Розуміємо, що летіло все – і ракети, і шахеди, але не було калібрів. На вашу думку, росіяни використали практично весь свій арсенал, намагались заплутати протиповітряну оборону, не було лише єдиного елементу, який часто прилітав або ж з Чорного моря, або ж з території Російської Федерації. Чому їх не було? Можливо, це вказує на якісь нюанси, пов'язані з російським ВПК. Ні, тут швидше про інше. От, власне, калібри майже завжди, все ж таки, за унікальними винятками, але калібри переважно летіли з Чорного моря. І оце показує, що у Чорноморського флоту наразі Росії, м'яко кажучи, не кращі часи. От навіть в такому масованому ударі, як сьогодні, вони не ризикнули цей флот задіяти. Тобто вони наразі, от один з результатів взагалі наших бойових дій за 23-й рік, це те, що Чорноморський флот Росії, по-перше, поніс дуже значні втрати. Насправді, кожний п'ятий корабель знищено. Притому це не кожний п'ятий корабель із, власне, штату Чорноморського флоту, яким він був до війни. А вони ж перед самою війною нагнали ще й підкріплення. Вони перегнали багато кораблів з Балтійського та Північного морів саме для посилення. Так от вже із цього посиленого Чорноморського флоту кожного п'ятого корабля просто нема. А ті, що є, тепер просто ховаються. Якщо пригадуєте, на початку війни вони абсолютно вільно місяцями бовтали собі в морі і в будь-який момент могли по команді запустити калібри. А тепер навпаки, вони спеціально готуються, вискакують, відстрілюються і тікають. Тобто фактично от на Чорному морі ми державу-терориста змусили її воювати. Нарешті не як там над державою другу армію світу, а саме як терористів. От вистрілив за рогу і сховався. І швидше за все вони просто не ризикнули. Вони тільки що буквально втратили великий десантний корабель. І не ризикнули прямо підряд втратити ще один корабель носій калібрів, навіть заради участі в цьому от передноворічному шоу. Так, розуміємо, що дійсно був гарний епізод Феодосії, розуміємо, що зараз кораблі дійсно відійшли на безпечну відстань, але знаємо, що є і підводні човни, і ще, в принципі, вистачає російської флотилії, яка може нам дошкуляти, тому про калібри також не будемо забувати. Розуміємо також, що окрім тієї лінії фронту, яку ми щоденно з вами обговорюємо, є ділянка, яку захищають, скажімо так, аби убезпечити нас від нового можливого прориву зі сторони Білорусі. І зараз йдеться про те, що будуються нові фортифікаційні споруди, рови, зокрема, встановлюються так звані зуби дракона. Якщо пам'ятаєте, в минулому році ми частково висміювали таку манеру провести лінію оборони росіян на тимчасово окупованих територіях. Зараз ми звітуємо, що робимо практично те саме. На вашу думку, ми наступаємо на чужі граблі, чи проводимо роботу над своїми помилками і розуміємо, що навіть ті ж самі зуби дракона, вони важливі і вони мають бути в одній із ліній оборони? Ну, боюсь, що ми під час нашого наступу переконались, що не настільки це виявилось смішним, що зуби дракона самі по собі дійсно нічого особливого собою не являють, але коли вони інтегровані разом з мінними полями та земляними укріпленнями, то як доповнюючий елемент вони, виявляється, так і щось дають. І коли, наприклад, їх не так... зуби дракона в чистому полі, їх можна, в принципі, доволі легко демонтувати. А виявляється, що коли вони захищені мінними полями, ти їх так просто не демонтуєш. Ну і так далі. Тобто, швидше за все, ми наразі взагалі при побудові нашої фортифікаційної лінії ми використовуємо той досвід, який ми здобули, коли, власне, брали лінію Суровікіна. От коли ти береш ворожі укріплення, ти дуже гостро відчуваєш, що тобі легко далось, а де навпаки довелось попрацювати серйозно. І відповідно, можна сказати, що в плані фортифікації ми наразі вчимось у нашого ворога. І нічого поганого в цьому нема. На війні завжди вчаться у ворога. От як тільки ти побачив щось, що у нього вийшло краще, ну абсолютно логічно навчитися робити це самому.
Ну що ж, дійсно розуміємо, що фортифікаційні споруди зараз посилюються не лише на півночі, а це потрібно робити і біля Мар'їнки, і Авдіївки, на тих ділянках фронту, де зараз тривають важкі бої, і, можливо, нам доведеться відійти від тих зайнятих позицій, які є зараз, для того, щоб врятувати своїх воїнів. Часто ми з вами обговорюємо, що дійсно потрібно підсилювати нас і живою силою. Для цього зараз активно обговорюються законопроекти, які стосуються мобілізації. І, власне, ви зазначили, що мобілізація – це частина тих вкрай неприємних речей, які ми мусимо зробити для того, щоб уникнути речей набагато більш неприємних. І ми часто з вами повертаємось до цієї тези. Але законопроекти почнуть розглядати у січні, так? Розуміємо, що ще буде багато баталій, дискусій, можливо, там якісь опозиційні рухи, внесення правок. А весь цей час нам також зараз потрібно якось впродовж місяця підсилюватись. На вашу думку, в нас можливий такий плановий добір зараз, поки ми не визначимось з новими законопроектами? Цей плановий добір не припинявся ні на один день. Він весь цей час іде, люди мобілізуються, ну просто кількість треба дуже сильно збільшити. Ну але, звичайно, в межах січня місяця ще буде спрацювати та система, яка була до нового закону, ну і якусь кількість людей ця система все ж таки в армію постачає, але зовсім не ту, яка потрібна. Ну і розуміємо, що дійсно співвідношення тих, хто в тилу, і так як ви кажете, тих, хто вже в пікселі, має дуже стрімко змінюватись. Зараз в Києві ми побачили створення блокпостів, які вказували, що нібито вони створювались для того, щоб перевірити і підготувати себе до надзвичайних ситуацій. Але по коментарям у соцмережах, по фотографіям і по відео бачимо, що їх використовують власне для того, щоб масово вручати повістки. Ось такі заходи. Чи правильними вони є з точки зору, щоб, знаєте, це було відбувалося з мотивацією і з бажанням, а не з примусом? Слухайте, ну от давайте припинимо гратися в оцей дитячий садок. Ми рік в нього програлись. Насправді те, що люди не хочуть іти воювати, це нормально. Ми в цьому сенсі не якась там, скажімо, неповноцінна нація, там не такі люди. Ми якраз абсолютно звичайні гомосапієнси, точно такі, як всі інші. Не хотіти воювати – це нормально. Але от для цього саме існує така штука, яка називається держава. Я не знаю, чи вчать це зараз в шкільній програмі, але ми принаймні ще в школі вчили, що власне визначення держави, держава – це апарат примусу. Це апарат примусу, який створює суспільство для того, щоб, зокрема, в критичних ситуаціях змусити людей переступати через якраз нормальні природні бажання чи небажання і підкоряти свої особисті бажання для загального інтересу всієї цієї спільноти людей. От для цього, в принципі, в історії винайдена держава як така. Вона має зараз те, що люди не рвуться воювати, це насправді нормально. По-перше, ніхто не рвався. І навіть ті, от кого вважають добровольцями, оце я вам як доброволець Зайдара вам скажу, що ми теж не хотіли воювати. Ну просто є люди, які здатні швидко зрозуміти, що ситуація вже така, що йти на війну, то є меншим злом, аніж не йти. Ну а більшість людей цього так просто не хоче розуміти, це нормально. Як показує історія, в усіх приблизно націях плюс-мінус однаковий відсоток оцих от добровольців. І, на жаль, як показує історія, для виграша великих війн добровольців ніколи не буває достатньо. От і саме для цього є держава, і для цього вигаданий власне такий інструмент, як мобілізація. Звичайно, набагато краще, якщо людям роздадуть повістки в смартфонах, аніж на блокпостах. Да, звичайно, це виглядає неприємно, ця масова роздача. Але коли ми, в принципі, говоримо про те, що треба мотивувати... Слухайте, люди добрі, в нас є абсолютно очевидна мотивація. Ми стоїмо перед дуже простим вибором. Мобілізація або окупація. Нам не пропонують третьої ніякої опції. Її в нас нема. Оце треба прийняти як базову лінію. І фактично ми маємо всі поділитися на тих, хто вважає, що менше зло – це окупація країни росіянам, або менше зло – це достатньо масова мобілізація. Ну і, власне, давайте побачимо, який вибір наше суспільство зробить. От якщо ми виберемо, що ми настільки не хочемо мобілізовуватись, ну окей, в такому разі ми просто за якийсь час програємо цю війну, нас окупують. І саме цікаве те, що ті, хто власне переживуть сам момент окупації, тобто от захід сюди орків, переживуть далеко не всі, тому що заходити вони до нас будуть не як в Крим,
Для того, щоб вони заходили як в Крим, треба, щоб ніхто не чинив опору. А ми вже 2 роки з ними воюємо. Тому, коли вони заходитимуть, це буде одна велика буча. Але хто цю бучу все ж таки переживе, то далі буде якраз як з кримчанами. Кримчани зараз всі служать. Кримчан всі зараз мобілізували, вони воюють проти нас, і при тому саме їх з окупованих територій першими женуть якраз на ці м'ясні штурми, так, а за ними ззаду йдуть корінні росіяни. Ми сьогодні ще будемо обговорювати ситуацію про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях і як там ворог забирає у військо наших українців. Але зараз хочу вас запитати: минулого разу ми завершували з вами розмову з цікавою тезою, що за прикладом США ви розповідали, на одного воїна на нулі в тилових підрозділах працює 11 військовослужбовців. Розуміємо, що це і механіки, і логісти, і таке інше. Але в наших реаліях яким може бути це співвідношення для того, щоб ми правильно зараз розуміли, що дійсно у війську потрібно різні професії і потрібно зараз долучатись до різних напрямків роботи? Ну, ми, на жаль, не можемо собі дозволити 1-11 під час війни, але менше, ніж 1-3 точно не буде. А я не виключаю, що цілком може бути і 1-5 от в наших реаліях. Я думаю, що може в нас зараз і 1-5. Ну, тут же треба мати точні цифри, яких все-таки ми з вами не маємо права мати, скільки в нас саме, в яких військах людей задіяно. Але загалом так, да. Але вертаючись до, власне, закону про мобілізацію, по-перше, цей закон мав би вноситися понад рік тому. Взагалі, сам факт, що нам необхідна велика мобілізація, він став абсолютно очевидним у вересні минулого року, коли Росія почала масову мобілізацію. Є деякі речі, через які не перестрибнеш. От можна воювати значно меншими силами, аніж у твого ворога, за умови, якщо в тебе велетенська технологічна перевага. От якщо в тебе технологічне співвідношення, як у американської армії з талібами, ну то без проблем. Ти посилаєш одного сержанта Джона Рембо, в якого є, да, який до того багато років тренувався, в якого вкладали гроші і ресурси, який є професіоналом. От ти його одного посилаєш, в нього супутниковий зв'язок, він може в будь-який момент викликати ракетний удар, авіаційну підтримку, артпідтримку. І тоді, да, його можна послати одного проти 20 талібів, які верхи на віслюках з автоматом. Ну, я думаю, всім очевидно, що в нас з Росією не таке співвідношення. От ми в абсолютно одній ваговій категорії по технологіях. Ми воюємо зброєю одного покоління, так, умовно кажучи, дискотека 80-х, з деякими, скажімо, вкрапленнями більш нових технологій. Щось краще в нас, щось краще в них. Але загалом це абсолютно один рівень. А з цього просто автоматично витікає, що і кількість бійців має бути співставна. Ну, як мінімум така само, а по-хорошому, якщо ми хочемо перелам війни на свою користь, то треба було б хоча б один раз створити перевагу. Ми весь цей час воюємо меншою кількістю людей, ніж орки. Ну от, власне, тому коли в них в вересні минулого року почали мобілізець, нам треба було тоді сідати і спокійно, якраз тоді, маючи запас часу, спокійно попрацювати над цим законом, щоб він був, можливо, там максимально ідеальним. І далі планово весь цей рік вести мобілізацію. Ми обрали інший шлях. Ми цілий рік сподівалися, що розсмокчеться і пронесе. От просто суто магічно сподівались, бо ніякої логіки в цьому не було. От ми в доміку, все, ми сховались, ми не віримо, ми сподіваємося, що ті люди, які пішли в армію от в першій хвилі, що от вони вже тепер до кінця нам цю війну і довоюють. Ну, а їх фізично просто не стільки, їх просто фізично не вистачає. Пане Євгене, можливо, тому, це сталося тому, що дехто нам обіцяв, що ми будемо пити каву в Криму і все таке інше, і ми дещо жили в певних ілюзіях, дійсно, коли може ця війна припинитись. Але наостанок, у нас ще є хвилина, хочу вас запитати. Також використаю вашу тезу: день простоять, да ночь продержаться. Це ваше бачення, яку задачу на наступний рік отримав окупаційний контингент, програма «Максимум» Другої армії світу на весь наступний рік утримати під контролем окуповані території, тобто не йдеться про захоплення інших. Ну і дійсно вони так. Тоді я хочу, щоб ви пояснили так, як ви бачите наступний рік. Ну, це не зовсім програма «Максимум». Програма «Мінімум» – утримати окуповані території. Програма «Максимум» – це кордони так званих ЛНР, ДНР та річка Оскол. Оце в них на 24-й рік стоїть. От далі вони на 24-й дійсно не планують пертись, але тільки на 24-й. Вони збираються нас добити пізніше. Вони збираються нас добити в 25-му вже при Трампі. От, ну, тобто в них така, ну, зрозуміла логіка не нести таких втрат, як вони понесли в цьому році, а так, відвоювати трошки території суто політично ЛНР, ДНР і з військової точки зору раціонально до річки Оскол, бо по ній дуже зручно лінію оборони провести, а далі чекати, як вони його звуть, Трампушку,
А Трампушка нам перекриє постачання зброї і БК, і от тоді-то вони приходять по повній. А що таке по повній? Буквально є свіжачок. От позавчора такий собі Дмитрій Медведєв давав інтерв'ю РІА Новості. Зараз буквально одну секунду, щоб не перекручувати. Просто зачитаємо із оригінала. От. Тим-тим-тим-тим. Та, ну, пропускаємо всяку фігню. Так, от коротко, щоб всім було все зрозуміло. Одеса, Дніпропетровськ, Харків, Миколаїв, Київ – російські міста, временно окуповані. Всі вони поки що маркіровані жовто-голубим на бумажних картах. От. Переговори, звісно, можливі. Їх Росія ніколи не відвергала. Вони можуть вестись вплоть до повного розгрому і капітуляції бендерівських військ. Ну, от, власне, якщо в когось ще були сумніви, чи збираються з нами хтось там домовлятися посередині, шукати якісь компроміси, ну, от Медведєв чітко відповів. Тобто програма «Максимум» в них не мінялась. Вони збираються дійти до західного кордону України. А от ясно, що вони це хочуть не в 24-му році, а пізніше, бо розуміють, що в 24-му ще не світить. Так, пане Євгене, дякуємо, що розповіли дійсно, яким може бути прогноз на наступний рік. Єдине, що можемо зараз констатувати, що перемелювати живу силу нам вдається краще, і ми в цьому році показували гарний результат. Будемо вірити, що вдасться і в наступному. Дякую. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», був з нами в прямому етері.